Хмельничанин Денис проживає в Гречанах. Каже, в час пік доїхати до місця роботи, що на Інститутській, вкрай важко. Інколи на Інститутську ту саму добратися дуже важко. Ходить одне маршрутне таксі, і це нереально, зранку особливо. Потрібно збільшити потік транспорту громадського туди. Міські чиновники запевняють, що проблема їм відома. Мають і проєкт її вирішення. На сьогоднішній день підготовлено проєкт рішення нової транспортної мережі, який вже розміщений на сайті Хмельницької міської ради. Протягом місяця ми плануємо провести громадське обговорення, як то потребують законодавства чинне. І тоді вже буде сформовано остаточні всі зауваження, пропозиції і будуть внесені під коригування на виконавчому комітеті Хмельницької міської ради. У новій мережі передбачено, що транспорт з'явиться на вулиці Прибузькій. Зараз там не працює жоден маршрут громадського транспорту. Крім того, в мікрорайон Гречани ми також передбачаємо автобуси великої місткості. І так само передбачаємо додаткові нові маршрути по вулиці Степана Бандери, це вдоль Дивокрая. Додаткові маршрути запроваджуємо і по мікрорайону Дубово, також передбачаємо автобуси великої місткості. На прохання жителів мікрорайону Лезневе продовжать 54-й маршрут. Комунальники запевняють, що нова мережа охопить найвіддаленіші вулиці Хмельницького. Управлінням транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради заплановано, що нові маршрути, які покращать сполучення між центром міста та віддаленими мікрорайонами, з'являться вже у новому році. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.